тернополяни більше не будуть мерзнути. У місті розпочався опалювальний сезон. Сьогодні запрацювали усі 39 котелень. За розпорядженням міського голови Сергія Надала, ще вранці запустили опалення у вищі навчальні заклади, школи та садочки. А увечері стане тепло і в квартирах тернополян. Я дав команду запустити всі котельні, включити опалення всіх домівках тернополян. Ми не допустимо, щоб Тернопіль замерзав. З сьогоднішнього дня почнеться опалення по всьому місту. Технологічно цей процес розтягнеться на 2 дні. Початок опалювального сезону затягнувся не лише у Тернополі. Холодно також у квартирах Хмельницького, Львова, Рівного та Івано-Франківська. Міський голова Тернополя пояснює це перебоями із постачанням у місто газу. Обіцяє зробити все необхідне, аби у помешканнях городян не було холодно. Зараз котельні міста до опалювального сезону повністю готові.